Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Вітаю, це Радіо НВ. Прийшов час нашої інформаційної варти. Ну, як нашої? З вами, як завжди, ці парі я, Сергій Фурса. І зі мною сьогодні немає Віталія Сича. Він знов або на спецзавданні, або прогуляє. Давайте буде десь посередині визначатися. І тому я буду сам сьогодні. Тому, знов таки, моноп'єса. Через це я закликаю вас писати питання в Ютубі. Може, в кінці ефіру, коли в мене закінчиться можливості говорити, я буду зачитувати ці питання на деякі з них дам відповідь. Тож, і ще буде дуже багато економіки, вибачте, але не відразу. Тому не лякайтесь, не треба відразу бігти, економіка буде трошки пізніше, але оскільки я тут сам, мені ніхто не заважає, я зможу про економіку трошки поговорити. Ну і вкотре нагадую вам, що де ви не були і що б ви не робили, якщо ви чуєте нас, якщо ви слухаєте нас, ви є супротив. Той самий український супротив, який сам по собі вже творить дива і насправді надихає людей у всьому світі. Хоч скільки б ми там не говорили про те, що від тої війни втомлюється, що вже нема такої яскравої підтримки у світі. Ну тому що яскраве... Це, як знаєте, серце Данко. Воно згорає відразу. Не може людина перебувати на емоційному піку дуже довго. Але стосовно підтримки і стосовно впливу супротиву, просто щоб ви зрозуміли, наскільки це далеко вже зайшло, в мене тут є новини з Сполучених Штатів. До речі, Сполучені Штати сьогодні святкують День Незалежності, тому вітаємо наших ключових союзників, партнерів. Вітаємо ту країну, без якої, насправді, нам би було дуже-дуже важко протистояти російській агресії, без якої і життя зараз в Україні було б зовсім інше, і фронт, напевно, проходив би не там, де він зараз проходить. Тому ми дуже, власне, маємо завдячувати. Да, в нас постійно якісь там претензії до Сполучених Штатів, як до країни. Ви ж можете більше, да, але, ну, давайте розуміти, що нам допомагають, і ця допомога нам дуже-дуже потрібна. І почали допомагати, до речі, не зараз, а дуже давно. Да, десятки років Сполучені Штати спонукають нас бути кращою версією себе. Те, що ми не хочемо, те, що ми постійно саботуємо, наприклад, реформи. Я пам'ятаю, коли Байден ще був віце-президентом і виступав в парламенті, то там навіть, знаєте, таке було півдня, коли депутати були готові не красти і голосувати за правильні реформаторські закони. Але півдня, да, далі попустило. Тож, ми маємо бути вдячні, звісно, європейським партнерам, але перш за все, все це витягує Сполучені Штати. Вони тягнуть, вони лідер, і вони повернули собі те лідерство, яке в них завжди було, ну завжди, як знову ж таки, Штати досить молода держава, і лідером світу вони є, напевно, останні 80 років. Але це дуже важливі 80 років, і також співпало, що це найкращі 80 років в історії людства. Да, зазвичай, напевно, це завдяки технологічному прогресу, а не тому, що в Білому домі дуже кмітливі, розумні люди. Але, ну, так є. Так от, щодо американців і щодо того, наскільки ми вже залізли в голови суспільству американському, з'явився в англійській мові новояз певний. Я зараз зацитую два слова, які використовуються зараз, причому вони використовуються в повсякденному житті, плюс-мінус, великої кількості американців. Перший вислів – «His balls are of Ukrainium». Ну, не треба перекладати, да? Треба, добре. Ми ж про дубляж пам'ятаємо, да? Продублюю. Да? У нього яйця з Україніума. Україніума. Ну, щось таке. Дуже смахує на супермена. Отже, перше, his balls are of Ukrainium. І друге вислів, який, до речі, мене потішив і здивував більше. Somebody got Ukrained. Когось відукраїнили, якщо так правильно перекладати, тобто жорстко дали відсіч агресору чи нападнику. Тобто, уявіть, когось там в школі булять, як в цих фільмах, які ми дуже багато дивилися свого часу голівудських, людина йде до Чака Норріса, той вчить його захищати себе, він лупцює. Зараз не дуже прийнято в американських школах давати відсіч, але от, наприклад, він лупцює нападників, ті розбігаються, і от вони got Ukrained. І це насправді красиво, да? І це ще один прояв
того, наскільки ми є важливим зараз для світу, і те, що ми робимо, важливим. І те, той рівень підтримки. Знову ж таки, ми постійно чуємо, що скоро всі нас дадуть, зрада і так далі. От зараз останні опитування Сполучених Штатів показали навпаки значне зростання кількості американців, відсотка американців, причому це зростання було синхронно по демократам, де зазвичай дуже високе, тому що при владі демократи вони підтримують. І по республіканцям, і по тим, хто не визначився. Чому зараз відбулося таке зростання, бажання підтримувати Україну, в мене насправді відповіді нема. Бо нічого такого нового не ставалося начебто у цьому напрямку. Я не виключаю, що це результат терористичних дій Росії на Каховський ГЕС. Той екоцид, який вони влаштували, вплинув на дуже багатьох людей. Ми в Україні це відмічали, що це було таким суттєвим чинником того впливу, який був на українську кукуху. І для людей, насправді, по всьому світі, те, що вони зробили з багатьма тваринами, видалося навіть більшим шоком для деяких людей, ніж Буча. Оце парадоксально, але це так іноді працює, що багато людей не схильні дуже співчувати людям, бо люди ж самі себе а-ля можуть захистити. Це, я розумію всю викривленість, але так деякі люди думають. А от тварини, вони ж беззахисні, і тому, коли Путін створив цей екоцид, ще більше, можливо, збільшила підтримку України. В тому числі, до речі, нам тут дуже допомагає Грета Тунберг. Я дуже скептично ставився до цієї панянки через її дуже активну лівацьку позицію останнім часом. Але те, що вона вписалася за Україну, те, що вона нещодавно приїздила в Україну, навіть ці її незграбні фото в Укрзалізниці, де їй там подарували кепочку з перероблених матеріалів, і там перероблених, не знаю, чого там в Укрзалізниці можна переробляти, хоч все можна переробляти, напевно, в Укрзалізниці. Так от, це все нам дуже допомагає, бо Грета покриває той сегмент, який дуже чутливий, до речі, до російської пропаганди. Оця крайня ліва історія. І росіяни ж дуже часто експлуатували і екологічну повістку. «Газпром» спонсорував купу всяких екологічних тем, щоб доводити, що атомну електростанцію, наприклад, треба зачиняти, а газ – це супер. Так от, коли ми... А Грета Тунберг там прям зірка-зірка, і вона дуже важливий персонаж для дуже багатьох людей. І коли вона за нас вписалася, це стало прикладом для наслідування до дуже багатьох людей по світу, по цивілізованому світу. Да? Це Європа, це Сполучені Штати. І саме тому, насправді, ми можемо говорити, що все важливо. Да, важливо навіть говорити з тими людьми, які виглядають, ну, як фріки, але фріки, за якими слідкують мільйони-мільйони людей. Так що в нас є ця підтримка, іноді підтримка суспільства не прямо кореспондується в підтримку наших західних партнерів, наприклад, зброєю, і там має пройти певний час. І оскільки це процес бюрократичний, треба, це демократична країна Сполучені Штати, да, там всім треба погодити. В Україні звикли створювати теорії змови. Наприклад, теорія змов, що американці не хочуть нашої остаточної перемоги. З чого ви це взяли? Чого раптом? Такого взагалі немає. Чи що американці бояться, що наша перемога призведе до розпаду Росії? Ну, насправді не бояться. Насправді це для нас дуже бажаний варіант розпад Росії, і ми тому по великому рахунку вважаємо його дуже-дуже ймовірним. Ніде в світі поки що це як сценарій з високим ступенем ймовірності взагалі не розглядається. Да, те, що відбулося на Росії, те, що відбулося з заколотом Вагнера, змінило оцінку, і, напевно, якась ймовірність розвалу Росії з'явилася. Але це лише невелика ймовірність. Захід не мислить такими категоріями, що є або Путін, або розпад Росії. Ну, от не думають вони так. Це хоче створити Путін, таке враження, він це розповідає росіянам, а іноді це сприймають чомусь українці. І думають, що така парадигма є у американців. Але ні, в них нема такої парадигми. Вони бачать багато інших речей. І чого вони бояться, це ескалації, яка може порости в ядерну війну. Оцього вони дійсно бояться. І тому всі ці процеси йдуть так повільно. І, на жаль, вони коштують життя, в тому числі українцям, найсміливішим українцям, да, тому супротиву найвищого рівня тим, хто зараз на передовій. Але змінити це неможливо. І не треба створювати якісь теорії змов для того, щоб це пояснити. Так, наприклад, зараз те, що відбувається з літаками. Це продовження тієї самої історії, що дуже довго все це відбувається.
І ми побачили такий подвійний удар, який завдали минулого тижня наші провідні, ну, наші провідні, давайте так, наші провідні провідники. Спочатку вийшло інтерв'ю Залужного. Washington Post, де був дуже чіткий меседж, різке інтерв'ю. Залужний, в принципі, дуже рідко дає інтерв'ю. І це робить його слова дуже вагомими і цінними, бо він не говорить так, як ми тут з Віталіком два рази на тиждень. Да? Залужний, що говорить, то значить це дуже важливо. Да? Він виходить і говорить. І от зараз він дав цю колонку, він присвятив по великому рахунку двом темам. Все вже багато людей обговорило. Насправді, оця реакція на реакцію, да, на контрнаступ, який деякі, наприклад, в «Нью-Йорк Таймс» називають «млявий контрнаступ України». І це бісить, звісно, і ще це бісить ще більше Залужного, який бачить, він бачить втрати, він бачить, якою ціною нам це дається, і він знає, наскільки важка це задача, і що її реально не реалізовували би зараз там війська Сполучених Штатів. Бо коли Сполучені Штати воюють, вони воюють з такою перевагою в повітрі і в перевагою з всьому, да? Що, власне, вони не стикаються з такими задачами, які зараз реалізують українські воїни. А паралельно з цим вийшло інтерв'ю Зеленського в Wall Street Journal, і воно більш таке поетичне. Просто це спрямовано на дві різні аудиторії, насправді. Але от ми часто говоримо про там наявність певних ревнощів, про те, що штучно чи не штучно створюються певні конфлікти по лінії Залужного і Зеленського, але тут маємо відзначити кльову командну роботу, як вони одночасно вийшли і вистрілили. І це було фокус на F-16, бо літаки нам зараз дуже-дуже конче потрібні, і на реакцію на контрнаступ. Отут по великому рахунку є і наш, ну, український прокол. Ми дуже довго говорили тут в студії ще перед початком контрнаступу, що занадто великі очікування створені, завищені очікування. І в тому числі створені нашою владою. Треба це зауважити. Дуже багато було заяв, які говорили там вже про Крим, про ще щось, що ми тут зараз готуємо, всім все покажемо. З одного боку. І це створило завищені очікування. Як всередині країни, так і зовні. А з очікуваннями треба вміти працювати. І, на жаль, не часто українська влада в своїй історії демонструвала взагалі готовність і вміння працювати з очікуваннями. Скоріше, вони створюють ці завищені очікування. І от вони створили. Плюс, напевно, долучилася російська пропаганда, яка спочатку, можливо, є такі версії, я не впевнений, що це дійсно так, що вони доклалися до створення занадто високих очікувань від контрнаступу, але вони точно доклалися з першого дня до дискредитації контрнаступу. Всі російські агенти знов розпакувалися і побігли кричати, а все, український контрнаступ не вдався, бачите, за один день вони не дійшли до Москви. А Вагнер от майже дійшов, да? Різницю відчуваєте. І це створює нам насправді поганий фон інформаційний з точки зору підтримки, з точки зору віри в українську перемогу. Бо ці несправджені очікування зазвичай дуже сильно рікошетять потім. І саме тому, як на внутрішніх політиці, так і в зовнішній, потрібно бути дуже обережним з очікування, які ви створюєте у людей. Тому що на початку це ейфорія, це чудово, а потім це як таке похмілля жорстке. І зараз росіяни сприяють цьому жорсткому похміллю. І в них же дуже-дуже багато людей, які готові їм допомагати, там, починаючи від усіляких. Нещодавно там було два лорди, які прийшли, наприклад, британські на вечірку в російське посольство, де вони виправдовували військові злочини. Чи Ілон Маск, наш улюблений герой-політолог. Насправді, Маск, от він коли почав писати про Україну і так далі, його порівнювали з студентом політології, який прийшов і відразу вирішив, що він все знає і краще всіх може. Оця от віра людини, яка десь там геній, що він скрізь відразу прийде і буде генієм, вона такий злий жарт з Маском грає. І тому його можна назвати і жертвою російської пропаганди. Але зараз я думаю, що він може отримати по пиці досить вагомо саме через це. Про що я говорю? Зараз літо в світі мало що відбувається, от ми, звісно, сфокусовані на війні, а світ не так сфокусований на війні. І там шукають інші новини, інші теми, там вони, в принципі, присутні. І одна з зараз головних тем на фоні цього літнього затишшя – це те, що Цукерберг і Ілон Маск будуть битися.
десь там бої якісь без права влаштовувати. Звісно, там мама Ілона Маска йому забороняла це робити публічно, але ми бачимо ту діч, яку творить Ілон Маск, і тому він, звісно, не слухається мами вже давно. Так от. І вони, схоже, будуть битися. І Маск, там була така фраза, що він ненавидить спорт, але провів одне тренування з якимось там чемпіоном UFC. І оце така віра, що ти можеш провести одне тренування і перемогти людину, яка там роками займається джиу-джитсу, а це робить Цукерберг. Це оце знов прояв генія. Такого генія, який думає, що він скрізь геній. І навіть піде в октагон і покаже всім. Я сподіваюся, чесно, що Цукерберг його там придушить. Джиу-джитсу – це не про те, щоб набити йому там морду. Вибачте за мою французьку, але я сподіваюся, що він принаймні принизить Маска, бо останнім часом найбагатша людина світу, а Маск знов найбагатша людина світу, це заслужила. Але це був такий офтоп від теми, від якої я відлучився. Да? Це про те, що Зеленський і Залужний зробили такий подвійний удар, як колись Ван Дам, пам'ятаєте, в західному інформаційному просторі, для того, щоб перебити всіх тих людей, які переважно не є взагалі військовими, які просто споглядають, глядачі, знаєте, от глядачі на футболі, які вболівають, вони вболівають за Україну, але, знаєте, там грає, наприклад, Динамо з Реалом. І такий перший тайм, Динамо не виграє 3-0, і всі такі, а, ну все, у Динамо нема шансів, Реал у другому таймі Динамо порве. От такі от вболівальники. І багато людей на Заході, на жаль, це природним чи неприродним. Добре, що вони за нас вболівають, але це як вболівання за команду. І в них з'явилося це розчарування. Це люди далекі від військової справи, треба зазначити. Тому що зараз ми бачимо, що після цього інтерв'ю Залужного і Зеленського повиходило багато американських генералів, які намагаються пояснювати, які говорять, що да, це може не відповідати чиїмось очікуванням, а це проблема очікувань. І що контрнаступ іде так, як він і має йти, враховуючи всі обставини. Ось так я би сказав. Але це вже з іншої точки зору трошки запізніла реакція. Реакція на російську пропаганду. В тому числі, яка дуже потужно вистрілила, ми маємо це відмітити. Тобто, коли ворог потужно стріляє, вони, звісно, зганьбилися з історією Путіна, Пригожина. І зараз дико намагаються виправити цю ситуацію. Але одночасно з цим, вони досить вдало вдарили по нам. Ми пропустили цей удар, цю дискредитацію контрнаступу на начальному етапі. Маємо визнавати це, бо поки, якщо ми не визнаємо помилок, потім ми на них не вчимося. І щодо цікавого виправляння. Вони ж намагаються і на внутрішній, і на зовнішній світ зараз показати, що ні, все в порядку, Путін досі великий. Там Медведєв мовчав тиждень, потім виліз знов писати якусь єрість. Вийшов Володін, це у них спікер Держдуми, ну, Володя Путін, Володя, ну, зрозуміло. І почав розповідати, що Путін настільки великий, наскільки це можна уявити, що, звісно, він проявив силу, а не слабкість, коли був цей пригожинський наступ. Поступ, будь-що, як це називаєте. Да, йому, до речі, Пригожину вже повернули. Там була тема, що в той день там кілька мільярдів рублів знайшли і забрали. Йому повернули ці гроші. От такий от мятежник на Росії. Ти створюєш мятеж, а в тобі навіть гроші повертають. От такий сильний Путін. Але Володін написав статтю, що він величний, і що він... Якби був Путін при владі в 91-му році, то Радянський Союз би не розвалився, а якщо б в 14-му році замість Миколи II був Путін царем, то, звісно, б Росія виграла Першу світову і взагалі була б вже від Португалії до Владивостока. І цікаво, і це спрямовано, зрозуміло, на внутрішньоросійську не дуже розумну аудиторію. Але вони для іншої аудиторії також зробили розуміння російської пропаганди і того, як вони діють, іноді досить таке цікаво, як воно вилазить. От вийшов такий Зигар, це такий а-ля антипутінський журналіст, який там мав кремлівські інсайди, ще щось. І він виходить і, типу, негативно про Путіна пише, що Путін відірвався від реальності, і навіть коли був бунт Пригожина, і Пригожин йшов до Москви, він там не в бункері сидів, не контролював все з Кремля, а він дивився з яхти Ковальчука на те, якісь там в них в Пітері кожного разу алої паруса якісь відбуваються з нагоди випуску з школи. І наче він так його нівелює,
Да, показує, дивіться, який безглуздий диктатор, ще йому нову яхту подарували, ха-ха-ха. Але це не нові факти. Але те, що він намагається показати, що, дивіться, Путін не боявся, в нього не було там два зайвих чемодани в бункері, а він просто розважався і не звертав увагу на те, що до Москви йде Пригожин, це ж намагання також, але для іншої аудиторії, показати силу Путіна. Для ліберальної тусовки, для західної тусовки. Дивіться, він насправді не злякався, каже цей Зигар. Путін не може лякатися. Путін настільки величний, що аж безумний. Але він не лякається, він сильний, і він все тримав під контролем, або думав, що триває під контролем. І що це не було проявом слабкості, це просто прояв його безумства. Але ж ви звикли до безумного Путіна, каже, таким чином ліберальна російська пропаганда. І оце от дуже небезпечна річ, тому що там пряма пропаганда, вона могла не дістатись кудись, а тут вона може... Вся ж західна преса вийшла і сказала, Путін зганьбився. Да? Всі обкладинки від Шарлі Ебдо до The Economist показали це. А от росіяни такими способами з усіх боків намагаються продемонструвати, що він в силі. Це, звісно, каже нам про одне, що насправді він дуже слабкий і проявив слабкість, і він це розуміє. Отака активність пропаганди. Але з іншого боку, ми можемо і передбачити, що деяких людей така пропаганда переконає. Ну, якщо ж Путін сидить на яхті, дивиться на ці алі паруса, ну, хіба він налякався того повара Пригожина, да? Хіба це може злякати Путіна? Почнуть говорити багато людей. От вам і ефективна робота пропаганди. Ще один ефективний роботу пропаганди, яку ми маємо зазначити, про велику тему, насправді, цього тижня, це протести у Франції і як українці реагують. І от я вимушений сказати, що російська пропаганда влізла дуже багатьом українцям в голову. Бо дуже багато українців розглядають протести у Франції, які виникли через те, що поліціянти вбили колишнього мігранта чи хлопця там алжирського походження, чи алжирця, неважливо, 17-річного, і через це спалахнули масові протести. І от російська пропаганда вклала в голови українцям тезу, що дивіться, як погано в міграція, через це виникають такі протести. Не будьте як французи, зупиніть в тому числі міграцію, давайте всі разом будемо шовіністами і расистами. От про що каже нам ця пропаганда. І це насправді, якщо ми будемо розбиратися, це ж не через міграцію бунти, а особливо не через трудову міграцію, яка буде конче потрібна Україні після війни. Ми бачимо насправді, що от до цього в Франції були протести жовтих жилетів. Жовті жилети – це переважно суперкорінні французи. Пенсіонери там, це супер 99% біла тусовка. Така стара Франція. Але вона так само протестує, як і ця нова Франція, да, мігрантська Франція. Вони все ще руйнують, вони там щось спалюють і так далі. Ну, є у французів такий стиль протестів. Міграція є по всій Європі, а такі протести з руйнуванням і так далі – це суто французька історія. От в них така культура. Культура протестів. І мігранти, які приїжджають, вони також цю культуру переймають. Тим більше, що переважно це мігранти з французьких колоній. І тепер ми приходимо до найголовнішого. Це не трудові мігранти. Це біженці, які приїздили не працювати, не знаходити роботу, а шукати порятунок від війни в своїх регіонах. Ба більше, дуже часто вони приїздили з розумінням, це колишня колоніальна держава, вона мені винна, я приїжджаю, там буду жити. І нехай вони платять. І це накладається на дуже ліву політику Франції, яка замість того, щоб інтегрувати цих людей, надавати їм роботу, садить їх всіх на соціалку і влаштовує цілий район гетто. Україна має навчатися на цих помилках. Але помилки – це не про міграцію, да, не про дозвіл працювати в Україні, не про залучення дешевої робочої сили, яка, як повторюю, у нас немає виходу, щоб це не робити. А помилки – це оце лівацтво, намагання не інтегрувати людей в суспільство, а просто відкараскатися від них, даючи їм типу хабаря. Да. От вам гроші, ви типу сидіть і просто сидіть. Да. І це створює... Знаєте, є такі експерименти, коли там є кілька будинків, от як знаєте, як на лівому березі у нас чи на Оболоні такі, як зараз будують, привіт, да, правилам будівництва в Києві, коли створюються такі кілька великих будинків гетто, да, і там вирішили, давайте створимо суспільний рай.
створили такі красиві будинки, заселили туди соціальне, надали це соціальне житло, заселили туди багато людей. Це перетворилося на гетто буквально через кілька років. Ну, отак воно працює. Тому що людям треба роботу, людям треба інтегруватися. А французи, на жаль, цим шляхом не йдуть. І тому в них виникають такі протести. А російська пропаганда прив'язується до кольору шкіри, до релігії і змушує вас казати жахливі російські шовіністські речі. І, а головне, бути переконаним, що міграція – це є погано. Міграція, по-перше, це не погано і не добре, це природньо. Особливо зараз в природній Європі. І зараз в Європі дійсно багато мігрантів, вони доходять там до 10-15% населення. І це природний процес, по-перше, тому що Європа перестає розмножуватися. Ну, так вже стається. Це і урбанізація, це і високий рівень життя. Ну, от перестають люди розмножуватися. І виникають демографічні проблеми. Їх треба вирішувати. Без них не працює економіка, без них не працює суспільство. І тому залучаються мігранти. Плюс мігранти самі шукають, куди їм залучитися, бо війна, і вони пливуть, намагаються дістатися, бо в Європі добре. Плюс дуже часто по іншим, окрім Франції, європейським країнам. Ну, тобто, коли ми говоримо про міграцію трудову, це ж дешева робоча сила. Чому потрібна дешева робоча сила? Бо корінні європейці вже добре себе почувають. І вони не хочуть працювати там, де будуть працювати мігранти. В них і так все добре. От дуже часто українці, які зараз виїздять за кордон, відмічають, який крутий в Україні сервіс. Сервіси в нас зашибісь, а в Європі в старі – ні. Це правда. Але треба розуміти, що одна з причин цих крутих сервісів в Україні – наявність бідності. В нас набагато більша нерівність в Україні, ніж в Європі. І через це багато людей, які готові надавати ці послуги, і, наприклад, працювати 24/7, працювати в неділю. От прийдіть ви до когось австрійця, скажіть, працюю в неділю. Він скаже, да пішов ти, це мій вихідний, мені і так добре, я не буду працювати в неділю. А українець буде, тому що йому потрібно, тому що гроші потрібні. Тому наша бідність є якраз запорукою того, що в нас поки що хороші сервіси. Але ці сервіси дають так само українці, які бідні, да, і які зараз дивляться на всіх зухвалих представників такого апер-середнього класу українського, який їздить в Європі, думає, ну ви не офігілі там, да? Часом. А інша думка, о, так я поїду в Європу і зароблю там купу грошей, бо там не буде конкуренції. Іноді це також правдива історія. Чи з медициною? Багато українців, які звикли тут ходити в платні лікарні, бо є страховка, наприклад, люди працюють, отримують страховку, можуть собі дозволити платні лікарні. І кажуть, фі, в Європі треба в черзі стояти. В Україні вони не стоять в черзі, тому що в Україні дуже мало людей можуть собі дозволити приватну медицину. І, звісно, серед цих людей, на певну кількість людей, є певну кількість лікарів, певну кількість медичних закладів. І тому ніяких черг немає. Дуже зручно, як людина, у якій є медична страховка, я підтверджую. Але це історія насправді про, знову ж таки, про те, що, на жаль, дуже мало людей можуть дозволити собі ходити до приватних лікарів. Да що там ходи приватних лікарів? От зараз піднялася тема дубляжу в кінотеатрах. І насправді всплила статистика, що лише 10% українців, лише 10% українців ходять в кіно. Це жахливо мало насправді. І переважна кількість цих 10% входить туди раз-два на рік. Тобто оця кількість громадян, які постійно ходять в кіно, не пропускають там новинки, блокбастери і так далі, це жахлива мала кількість людей. І чому ж ця проблема з дубляжем? Що задача насправді розвивати цю індустрію, щоб більше людей ходили в кіно. А якщо ви введете англійську мову через 3,5 роки там, тільки англійську мову, то який ефект буде? Ну, давайте подумаємо. Чи вивчать українці настільки добре англійську мову за 3 роки, щоб йти дивитися фільми Гая Річі? Та й за 10 років не вивчать, бо там, напевно, і не всі британці розуміють, про що говориться в фільмах Гая Річі. Але це як приклад, да? Тому, повертаючись, відкочуємо назад і говоримо про міграцію і про те, чому потрібна дешева робоча сила. От після війни Україна стикнеться з цією ситуацією. Я повторював, буду повторювати, що ми приречені на трудову міграцію. І не тільки через
не тільки через просто кількість населення. Кількість населення не так важлива. Важлива вікова структура цього населення. В нас зараз поїхало дуже багато жінок з дітьми, і дуже багато з них не повернуться. Їх важко у цьому звинувачувати. Хтось повернеться, хтось не повернеться. І вікова структура буде ще більшою домінацією пенсіонерів, а економіка так не працює. Так, яку ви хочете пенсійну реформу робити, але економіка так не працює. І тому нам буде конче потребувати нові робочі руки, робочі ноги, робочі голови, перш за все. І ніде, окрім зовні, ми їх не візьмемо. І тому ми маємо викорінювати оце шовіністичну історію на кшталт «Україна для українців», да? Бо це насправді расизм, да? І ми маємо це розуміти. Расизм недоречний в країні, яка йде в Європейський Союз. Оце шлях, насправді, знаєте, оці реформи, які треба зробити, він болючий для влади, дуже болючий. Вони не хочуть їх робити, це верховенство права, це боротьба з корупцією, жах. Да? Але це також поступ, який потрібно пройти і простим українцям, які звикли жити в багатьох стереотипах. І ці стереотипи приводять там, до ставлення до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації і до ставлення людей з іншим кольором шкіри, віри, сповіданням і так далі. Ми просто занадто довго жили в бідній країні, а бідна країна не є країною, куди мігрують. І тому ми звикли жити в тому монокультурному суспільстві. Але в сучасному світі так не буває. Глобалізація працює по-іншому. І ви не зміните це. Да? Будь-яка сучасна, успішна країна, окрім Японії, вона буде не монокультурна, і не монорелігійна, і не монорасова. Стосовно Японії, це просто окрема, дуже окрема історія, вони там дуже великі націоналісти, і через це в тому числі мають зараз, до речі, проблеми, відсутність цього зростання економіки і жахливе старіння населення. Ще додаючи до цього, що там японці, оскільки вони там живуть вже, наприклад, в 22-му столітті, в них, наприклад, тема сексу взагалі дуже непопулярна, вони просто не займаються сексом. Воно їм не цікаво, це напряжно і так далі. Є багато-багато інших розваг. Ну, а якщо люди не займаються сексом, то вони не розмножуються, да? І це примножує подальші проблеми. Тому, власне, оці протести у Франції і наша реакція – це лакмусовий папірець. Да? І ми маємо зрозуміти, що нам треба робити роботу над помилками, і нам треба розуміти, що російська пропаганда читує до нас навколо. І якщо ми повторюємо тези про мігрантів, і ми повторюємо ж не тільки за там певними нашими друзями і родичами, ми повторюємо за Дугіним, і росіянами, які там в російській пропаганді це поширюють. І тому це дуже-дуже-дуже небезпечна історія. І просто треба визнавати, до нас іноді докочується ця історія про пропаганду. Ну, а стосовно готовності до реформ влади і робити кроки по євроінтеграції, ну, ж таки, зараз, напевно, є певне головокруження від успіху. От минулий раз тут в ефірі з Юрієм Гудіменком ми обговорювали ситуацію в армії. До речі, ви дуже погано дивилися цей ефір, я маю зауважити. Я думав, що Юра Гудіменко – це той, та людина, яка насправді приведе багато людей до слухання, а слухало мало, я здивований. Хоч кажуть, що слухають чи не слухають, це виключно YouTube. Так от, Юра Гудіменко був оптимістом, і він сказав, ну, напевно, зараз буде відкат назад по армії, цю думу не можуть вже призначити, бо занадто багато зашквару. Але в результаті її призначили, проголосували на Кабміні, і причому за неї, за її призначення проголосували абсолютно всі міністри. У нас там є прогресивні міністри, симпатичні міністри, міністри, котрих ніхто не знає, але всі вони підняли ручку і проголосували. Окрім міністра соціальної політики, але там було заявлено про якийсь конфлікт інтересів. Мені не дуже зрозуміло, що за конфлікт інтересів там є, але окей. Так от, всі проголосували за людину, яка, очевидно, є плювком в очі нашим західним партнерам. За людину, яку показали всю підноготну, всі розповіли, але ні, і дали шанс відкатити, але не відкатили. І оця от історія, коли нам все рівно дадуть гроші, нам все рівно всі винні, а тому можна робити все, що завгодно, просто тому, що я хочу. Тут же питання ще, ну, призначте ви когось іншого. Ну, у вас там лава запасних і слухняних людей величезна. Ну, призначте когось не такого зашквареного. Ну, будь ласочка, ну, це ж не проблема. Але ні, в пику західним партнерам. А потім, ой, а чому там Байден може не взяти від мене трубку? Ой, а чому там
ми вимушені зараз так сильно тиснути тему, педалювати по тому, щоб нам дали хоч щось на цьому саміті НАТО, символічно якийсь крок. Просто зрозуміло, що нас не приймуть в НАТО, і поки війна триває, зрозуміло, що нас не приймуть. Але, ну це ж ми самі собі копаємо. Рано чи пізно воно вистрілить. І насправді та кампанія на вулиці Банкової вже бачила, як стрімко падав рейтинг Зеленського на тлі таких рішень перед війною. Навіщо повторювати ці речі? Да, зараз зрозуміло, що країна об'єднана. І ця тема взагалі така, кому цікава та арма взагалі серед людей. Ніхто не зрозуміє, про що мова. Але це ж прояв, да, прояв, симптом хвороби. І оце найнебезпечніше. Ну і я обіцяв про економіку поговорити. У нас просто зараз дуже таке багато зради поширюється про економіку. А іноді зрада стається. Але, на жаль, все плутається в головах. От перша зрада, про яку всі бігають і кричать, що повернули податки, бізнес загнеться. І отут мене це супер вкурвлює. Прибрали податкові пільги, які були введені на початку війни. Насправді, введення цих податкових пільг було помилкою, як показав час. Ну, на початку війни був такий хаос, бардак і нерозуміння, що відбувається, що, звісно, такі помилки були природніми. Тоді було незрозуміло, хтось казав 2-3 тижні, очікування, що, може, це буде коротка дистанція, а стався марафон. І в рамках марафону це дуже недоречно давати податкові пільги під час війни, коли держава, насправді, потребує консолідації ресурсів. І уж точно не може відмовлятися від грошей. Тим більше, що всі податки, які тут збираються, йдуть на армію. Навряд чи хтось може сказати, що армія українська має зайві кошти. Тут, до речі, мене минулий ефір хтось написав, що ось, дивись, який ти фурса поганий економіст, ти казав, що нема грошей на доплати, а доплати зараз ввели. Ну, якщо чесно, це трошки інші доплати. І в таких розмірах гроші є. Да? Так от, повернення цих податків – це абсолютно природна історія. І це, до речі, частина нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Дуже важливої співпраці з Міжнародним валютним фондом, яка, власне, є основою для того, щоб нам давали гроші всі інші партнери. А без грошей партнерів ми це не витягнемо. Так от, повернення цих податків – це просто повернення до нормальності. А далі починається дуже цікава історія про те, що бізнес загнеться через податок в 5%. Ви серйозно? У мене багато знайомих айтівців, і не всі з них сказали, що вони не всі перейшли на цей податок в 2%, коли вони ж як ФОПи переважно працюють, коли ввели, бо це, ну, взагалі принизливо, да, 2% податків. Це взагалі не про що, так не буває, да? 2% податків – це мізер. 5% – це мінімум, да? Але 2% – це мізер. Але держава ввела, і хтось туди перейшов. Найганебніше, що туди перейшли, ну як ганебніше, це ж по закону, да? Прийшли деякі великі торгівельні мережі, наприклад, які просто оформлені там через фопочків, і величезні торгівельні мережі, які мають величезну маржу і заробляють купу грошей, сказали, ой, так ми ж, да, ми ж тут по 2%, дякуємо пільги, не будемо платити менше податків. Також є така дуже лицемірна теза із серії «Я ж доначу, чому я маю платити податки?» Стопе! Ви донатите те, що ви донатите від щирого серця. А податки – це те, що точно піде на армію. Да, я розумію про корупцію, але, ну, вибачте, це правило гри. Я би хотів, щоб не було в армії корупції. Але все рівно гроші армії потрібні. Потрібні, да? Ми не можемо це нівелювати. Ці гроші йдуть в тому числі на зарплати військовим, на озброєння і так далі. Так от, якщо ти кажеш, що я і так доначу, то, ну, вибачайте, добре, на ці 3% податок повернули, і ці 3% точно пішли на армію. Якщо ти донатив менше, ну, армія в виграші, і ти будеш платити податки більше. Якщо ти донатив більше, ну, ти сплатив трошки більше податків. І можеш менше задонатити, якщо ти хочеш. Якщо не хочеш, ну, будеш донатити так, як раніше. Це твій вибір. Але не можна шантажувати, що я доначу, тому навіщо мені платити податки? Це зовсім інші рівні. Це рівні, зовсім інші рівні соціальної відповідальності в тому числі. І тому це дуже неприємно чути, в тому числі від деяких поважних бізнесменів. Що як же так? Я же тут доначу, навіщо ви мені повертаєте податки? Це зовсім різні історії.
Тому повернення цих податків жодної зради немає. Так само, як і немає зради, хоч це вже більш неприємно, повернення цін на паливо. Ну, знову ж таки, повертаюся, вибачте, рівень оподаткування, рівень ПДВ і акцизів. І це нормально, і якогось значного стрибка інфляції через це не очікується. Поки що ми бачимо, що ціни на пальне виросли на 3 гривні, десь на 2 гривні. Це, скільки там, 5%? Ну, 5% цін на пальне не призведе до особливо стрибка інфляції взагалі. То хтось вас на базарі буде пояснювати, що я ж піднімаю ціни, тому що да, це ж ціни на пальне виросли. Але це фігня, тому що насправді, знову ж таки, поки що це 5%, а якщо навіть буде 10%, воно максимум там в кінцевому споживанні, в кінцевій собівартості товару буде там 1%, а то, скоріше за все, менше зростання. Я думаю, що то рідко, коли 10% собівартості – це є паливо. Тому особливо зростання цін через це не відбудеться. А податкові надходження зростуть. І знову ж таки, це не нові податки, це повернення старих нормальних податків. Плюс нагадую, що ціни на нафту значно впали за останній рік. І коли знімалися ці акцизи, знімалися рівень ПДВ, то ціни на нафту були зовсім-зовсім інші. Якщо ви порівняєте ціни на бензин сьогоднішні з тими, які були рік тому, ви переконаєте, що зараз бензин дешевше. Тож, от в цих кроках зради немає. Треба розуміти, що в нас є податкова рента, а є корупційна рента. І якщо ми хочемо боротися за щастя бізнесу, то треба фокусуватися на корупційній ренті, яка дійсно останнім часом зростає. І про яку, на жаль, навіть бізнес переважно, наскільки я розумію, побоявся говорити з президентом. Була ця зустріч, де бізнес бідкався, президент розводив руками, але, по суті, да, не відбулося чесної розмови, наскільки я чув. Да. Чому? Це інше питання. Чому люди бояться чесної розмови і прийшли туди повоювати з гетьманцевим? Але це не про системне вирішення проблеми корупції. Це особливі тьорки там, да? Гетьманцев проти інших, внутрішні тьорки. І бізнесу навряд чи варто грати в цю гру, чесно. Виступати на стороні однієї з сил проти іншої сили. І та сила, давайте так, корупційна рента – це зло. Да? І от проти неї треба боротися. А в податковій ренті зараз в Україні нема проблем. Є проблеми в тому, як працює податкова. Отут проблем дуже-дуже багато. Тому зради в поверненні того рівня оподаткування не шукайте, будь ласка, бо її реально немає. А ще одне рішення, яке також збурило людей і насправді було відіграно назад, це збільшення тарифів на воду. Незалежний регулятор, це його робота, абсолютно прийняв зважене економічне рішення про збільшення тарифів для водоканалів. Чому? Тому що зараз ці тарифи сміхотворні, вони нижчі собівартості. І да, я знову ж таки кажу, да, є корупція в водоканалах взагалі без питань. Але це не відміняє того факту, що навіть якщо б цю корупцію прибрати, все рівно ті тарифи, які зараз, не покривають собівартості. І було абсолютно нормальне рішення Національної комісії там НКРЦКП, ну, коротше, яка має займатися цими тарифами, підняти тарифи. А далі відбулася ненормальна історія, коли політики через популізм почали стукати кулаком по столу, кричати, як вони насмілилися, і натиснули на цю комісію, щоб рішення було відмінено. Повторюю, це незалежний регулятор, який має забезпечувати нормальність процесів. А те, що відбулося, відбулося ненормально. І да, я розумію, що нікому не подобається, коли зростають тарифи. Це нормально, мені також не подобається. Але, людоньки, вони мають мати економічне обґрунтування. Бо все рівно, якщо це нижчі собівартості, все рівно хтось за це заплатить. І як ви думаєте, хто це буде? Сюрприз, це будемо ми з вами так само. Просто на місцевому рівні, наприклад. Тому, коли це відбулося, дуже набагато легше, наприклад, відстоювати незалежність Нацбанка, бо, по-перше, люди бачать приклад, ну, або можна апелювати, до прикладу, до самої Туреччини, де цю незалежність зруйнували, і плюс незалежність Нацбанка відстоює МВФ. Да, у вас є приклад Ердогана, який зруйнував, отримав 80% без війни інфляції. Є МВФ, який захищає. Ну і плюс популісти кажуть там про ставку, навіщо Нацбанк піднімає. Для багатьох людей це дуже далека тема. І піднімає, не піднімає, зрозуміти, що тут
в чому кримінал, важко. Тому захищати незалежність Нацбанку по великому рахунку легше. А от захищати незалежність Національної комісії, яка піднімає тариф і всім це не подобається, це набагато важче. Але це саме історія про те, як працюють нормальні держави. Вони працюють з інститутами, незалежними інститутами. І без, от ми говорили з вами про міграцію, про уроки, які ми маємо вивчити на шляху до Європейського Союзу, так само ми маємо вивчити уроки і про те, як функціонує нормальна, ефективна держава. А в ній функціонують процедури і незалежні інститути. Подобається нам це, не подобається, подобається це політикам чи не подобається. Бо інший шлях – шлях в економічну руйнацію. І ми бачимо, на прикладі Венесуели, що стається, коли країна йде цим шляхом. І я сподіваюсь, що рано чи пізно ми прийдемо до моменту, коли незалежний регулятор буде приймати економічно виважені рішення, а політики в межах своїх компетенцій будуть говорити, да, мені це може не подобатись, люденьки, я за вас, всім серцем за вас, я люденьки, але вони це зробили, і це правильно. І я не можу йому завадити. Або я вважаю, що це неправильно, але я не буду йому заважати. А на жаль, в нас популізм досі домінує. І це, з точки зору економіки, дуже-дуже погана практика. Ну, а я буду прощатися у нас сьогодні, мені кажуть, що мені вже пора йти, тому я буду йти, а всіх запрошую в п'ятницю, ми повернемось, чи я повернусь, подивимось. Всім па-па! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.